Він розповів, як його катували активіст Автомайдану Дмитро Булатов у Вільнюсі, куди виїхав на лікування, дав першу прес-конференцію. Правда, конкретики вона додала небагато. За словами Булатова, викрадачів було зо 10. Вони схопили його біля банкомата і відвезли у невідомому напрямку. Потім його допитували всі 7 днів. Каже, били професійно, щоб слідів не лишати. На голову вдягали пакет, обливали водою, катували струмом, погрожували виколоти око і відрізати вухо. Теми і питання допитів завжди були однакові. Хто фінансує автомайданівців, скільки отримував він сам, у яких стосунках був з американським послом. Все це фільмували на камеру Булатова, примусили сказати, що він агент ЦРУ і що платили за всі їхні акції американці. Закрили мені руки наручниками за спиною, прив'язали наручники на ноги, прив'язали веревку. Мені одели мішок на голову і мене почали бити якими-то палками по лицу. Хуже нічого в своїй житті я не відчував. Вони заставляли мене говорити на камеру, що я шпіон Америки, що я шпіон ЦРУ. Після такої питки я говорив на камеру те, що вони просили.